Про Йосипа Бабінця кажуть, що цей чоловік нігде не оббивав пороги влади про себе, а все змагався про других. І лише у рендашні роки він дістав звання заслуженого художника України. Хоч многі казали на відкритті ювілейної виставки з приводу 85-х роковин, що відкрилися у виставкових залах галереї Ужгород, що він давно вже народний, бо любить народ його творчество за високий професіоналізм, за ті красні емоції, котрі викликають його роботи. Та то й не дивина, бо художник пише серцем кожне його полотно, вкладає в кожний мазок пензликом свої думки і чувства. Не дуже, але є. Живопис – моє життя. Живопис – моє життя. Цілий живот я малював, і, звісно, воно стало моїм життям. То без того я не чоловік, кажуть у нас. Коли часто стоїте перед білим полотном, то що чувствуєте? Що чувствую? Чувствую те, що я маю щось зробити, щось на цьому полотні зробити. А що зробити? То, звісно, мене окружає природа, бо я пейзажист, мене окружає природа, і я вибираю той мотив, який мені любиться. І тоді, от якщо мені той мотив полюбився, тоді вийде картина. А якщо ні, то буде картина, але буде дуже довго роблена. А якщо мені любиться, то воно за одним махом, кажуть, то пішло. Mnoгі роки прожиті. Це маєте якісь споминки про ті гори, де сте сходили? Я вам скажу так, що я родився в горах, вирос в горах і в горах помру. От вам відповідь на ваше запитання. Це маєте якусь любиму гору? Одну гору ні. Не маю одної гори любимої, але маю краєвиди, особливо Рахівщина, Тячівщина і, звісно, наша Ужанська долина. Тут я малював і щось їм видно зробив. Ну, кажуть, що, каже, Бог дав, каже, вже дожив до такого віку. Вже на плечах сьогодні 85. Тепер не знаю далі, що буде, але щось буде. Так що духом не падаю. Буду робити, роблю, тому що якщо я не роблю, так я хворий буду. І мій батько так був, що якщо якесь свято було церковне, церковне свято було, особливо Великодня, святий вечір, то він хворів, бо не міг робити, не можна було в селах, не можна було робити нічого. Але я так роблю. Більше 50 робіт представив на виставці Йосип Бабінець. Це далеко не вшиткі роботи, бо їх у художника більше 1000. А й Іваницький він у свій ювілей уставив лише маленьку частку свого творчого доробку. То й може було залюбуватися красними пейзажами, інтересними натюрмортами, милували око й городські пейзажі, в яких художник зміг увидіти щось інтересне, що ми, прості смертні, не видимо. Сьогодні ми відкриваємо виставку нашого відомого закарпатського художника Йосипа Михайловича Бабінця. Це для нас велика честь, тому що не часто в наші часи є можливість відкривати виставки з нагоди 85-річчя. І у нього якраз сьогодні день народження і виповнюється 85 років. З виду не скажеш ніколи, тому що Йосип Михайлович виглядає максимум на 50. І ми цьому раді. І ми раді всі художники, що він з нами в нашому колективі, і ми йому бажаємо щастя, здоров'я і всього, що він може сам собі побажати.
З Йосифом прожили ми великі десятки років в колективі, контактуємо на протязі цілого життя. І повірте мені, це з людини, яка ніколи ніяких несурядиць, конфлікту не могло і бути. Це дуже скромний, чесний, добрий чоловік, і тепер було сказано, що навіть не що ходив по кабінетах просити собі звання, як у нас звикло бути в колективі. Він не просив, що не давайте. Це теж говорить про те, що він до кар'єри ніде не тягнувся, ніякі кроки не робив для того, щоб себе приукрасити якимось званням. Скромний, порядний чоловік, що у нас, я сиджу, він є дуже чесний в мистецтві. Він трудяга, невероятно. Маємо сьогодні такий чудовий ювілей. Конкретно сьогодні народився в 34-му році наш художник Йосиф Бабинець. Виставка – це якби сторінки життя, котрі пролетіло, прогуділо. Бачили ми все, були співучасниками того всього процесу. Багато чого він приніс із того покоління, котре для нас вже далеко відійшло. Йосип Михайлович Бабинець, він учився у наших таких корифеїв Бокшая Ерделі, викладач у нього був Петки, Шандор, Ернест Контратович, рисунок вів. Це ще далекі 49-й, 53-й роки, коли він вчився в художньому училищі. Відомий був як на Закарпатті не лише як художник, він як танцор був в закарпатському хорі, тому що було в нас, він був як танцювальник, так що і така його сторона відмічена. Дуже чудовий настрій, весняний день і чудова подорож по моїх любимих куточках краю. Може, я не все-таки бачила щось схоже, але романтичний настрій картин і вічна молодість нашого автора – це чудова нагода прийти сюди, в галерею Ужгород. Як не дивно, але мені сподобався міський пейзаж. Там, де труби терчать. Але воно в нього романтичне. Тому що всі бачать в них грязноту і непотріб. А він побачив щось романтичне, таке, що ще й вночі щось живе буде. Якийсь дракончик. Пихтить, живе, от такий. Загальне враження завидки беруть. Щоб людина 85 років виставила таку, я своєму чоловіку, який теж художник, бажаю такого ж. Знаю, принаймні, дуже давно Йосипа Михайловича як художника. Я скажу, що чим він приваблює, він надзвичайно теплий художник, надзвичайно ліричний художник, який не зраджує самому собі, тому, що він пише. Для того, щоб зрозуміти всю його теплоту, треба піднятися на вершину гори над його селом. І от стоїш на тій горі, зараз там монастир, до речі, дуже красивий. Звідти такий, потім я зрозумів, я потім приїхав, був там проїздом, я приїхав, я йому зразу сказав, я нарешті зрозумів, звідки в тебе скільки теплоти, радості від небес, від тої природи. Дуже відверта, дуже така толерантна живопис, яка вражає своєю тонкістю палітри, як відображені всі пори року. Хочу сказати, що за ці 50-60 років творчої роботи в нього надзвичайно вимоги до себе, і як людини сангвініка, який був головним художником художфонду, у нього така трепетність до своїх робіт, і взагалі вся виставка вражає
І юбілей Йосипа Бабінця – це є значна віха в Закарпатській школі живопису. Інтересні має споминки художник Йосип Бабинець про корифеїв нашої срібної земли, які ми записали пару років тому. Я вчився у художньо-промисловому училищі. Первоначально це було художньо-промислове училище. Я фактично художню освіту здобув в Ужгороді. І, звісно, моїми вчителями були ужгородські педагоги, Бокшай, Ерделі, Петки, особливо Петки. Чому особливо? Діло в тому, що я коли прийшов малим дітваком, закінчив 7 клас, прийшов в Ужгород і побачив художнє училище, так перший був педагог, з яким я мав розмову, був Петки. Я, звісно, не знав його, він мене не знав, але потім ціле життя він, як будто зо мною, рядом зо мною ходить. Він дуже пунктуальний, дуже елегантний, Ніколи, кажуть, у нас не гойкав. Не гойкав ні на кого. То треба було дуже його розсердити, щоб він голос підняв. То не тільки моя думка така. Я із многими моїми колегами, які кончали художнє училище прикладного мистецтва, які кончали його, вчилися у Петки, всі його лише хвалять. Тому що він був чоловік високої культури. Кажу, він коли перші уроки, коли я пам'ятав, нас здало екзамени, було десь 30 з лишнім чоловік. 30 з лишнім чоловік, представте собі, закінчило 12 чоловік із 38 закінчили училище, художньо-промислове училище. І він все був з нами, розумієте, все. Він розказував все, що як має бути, як мається студент вчити, як має малювати, що має мати, які має мати інструменти. Тому що був 48-й рік. Не було на чому писати конспект. Не було на чому, тому що після війни було. Так. То було таке, що... І він казав, що кожен ученик має мати 2 пензлики, карандаш і резинку. А чому 2 пензлики? Та каже, один великий, а другий малий. І таку скляну банку на воду. Нашу воду. Акварель довго розвивається. От такі спомини, я маю такі згадки дуже хороші про училище прикладного мистецтва. Це були ті основи, на які потім спирається все своє життя художник. А в дальнішому, звісно, Бокшай, Ерделі, Манаєв, Коцка, ті великі люди з великої букви, вони залишили слід у нашому мистецтві, і я думаю, що я виражуся правильно, що у многих художників вони залишили свій слід, тому що кожен щось у них брав. Практично велику роботу вони зробили, і та робота в дальнішому, звісно, сказалася на всіх наших художниках. Діло в тому, що в училищі із 3-го курсу Бокшай вів у нас роботу в майстерні. А він практикував, він художник-пленеріст. Він на пленері, фактично всі роботи його зроблені на пленері. І ми виїжджали тоді з ним на пленер під Радванський ліс.
Не тільки з нами. Він і з другими курсами він також виїжджав. У нього навіть є картина «Художники на пленері». Є така картина. То було під Ірландським лісом. Оця поляна була, де ми завжди приїжджали. Приходили, бо пішком ми йшли. Приходили туди, переходили річку і працювали. Цікаво було за ним спостерігати за його роботою, як він, майстер, як пан професор учиться. Він приходив, і ми приходили з ним, розкладувалися. Кожен собі знаходив мотив, він теж розклався, нарисував, проклав всі тони на холсті, а ми вже працюємо теж. Після того перевернув холст і сонцеві, щоб щоб мало підсохло, і йшов нам подивитися, що ми робимо. Покоригувати наші роботи, а потім прийшов, закурив собі піпу, кисть в руки і своїм пунктиром він малював картини. Ми тоді, звісно, дивилися, як він малює. І то було для нас, не треба було поясняти, не треба було як. Показали на практиці, то було дуже для нас. Допустим, для мене. І я думаю, що для других художників велика школа. Я ніколи не чув, щоб хтось із них кричав. Або навіть, якщо він поясняв студентам, що так треба зробити, або так треба зробити, все було задушевно. Арделі любив пояснити. Каже, подивися так, поміряй, подивися, прижмурися, бачиш, яка там фарба. От треба тут так, або треба тут так зробити. Якщо вже не вийшло, він міг взяти пензель, попросив, дай мені свій пензель, вимішав фарбу, поклав один мазок, або два, що треба було, каже, отак треба. Підход у Бокшая був інший. Він був чоловік, практик великий. Він приходив, не виходить, каже, а ну встань. Встань, він, допустимо, я встав, він мені намалював, каже, отак треба. Дві особистості, кожен по-різному підходив до навчання студентів. Це було інтересно, і це було цікаво, і це було дуже поучительно. Знаєте, то велика практика. Спочатку прийшли ми, треба було мішати фарбу якусь, ні? А що ж після війни було? Фарби були, але дуже були такі, акварельні, я пам'ятаю, фарби були погані. Не було з чого робити. Потім масляні фарби, ми вже з 3-го курсу починали масляними фарбами малювати. Училище, тоді всі фарби ми діставали на складі. І з того ми жили, тому що фарби такі, допустимо, масляні фарби в Ужгороді не продавалися. Звісно, у художників наших у Верделя і у Бокшая у них були, але це був запас ще довоєнний. Я пам'ятаю, що така була ситуація, що Бокшай робив композицію і мені тільки каже, Йошко, це би ти не попозирував мені. Я кажу, Йосифович, звісно. Він мене пригласив у майстерню, я був у нього в майстерні, перший раз у художника в майстерні був. Велика майстерня, великі картини. І тоді, що було цікаво, були картини повернуті до стінки. І я кажу, Йосифович, а що там за картини? Він каже, то не можу казати. А кажу, чому? А він мені вказав, там були картини на релігійну тему. Ті його картини, які зараз виставлені у художньому музеї, звісно, шедеври. Але каже, не можу говорити, така була ситуація. І, пам'ятаю, я йому позирував, він рисунки робив, дуже цікаві рисунки, в нього такий прийом інтересний. І після того він мені подарив акварельні краски. І ви знаєте, я то так носив, що доносив до того, що краски висохли. І я з того не мав нічого, тому так їм вже треба було зробити. Але Антон Михайлович Кашай, художньої освіти він не мав. Але життя в колективі художників, виїзди на пленер, праця, сумісна праця із великими майстрами, з Бокшаєм, з Верделієм, з Манайлом, з Шолтесом, з Коцькою, Кондратовичем, всіми нашими художниками, він достиг таких величин, яких він заслуговує.
Чимало путиків сходив за свою жизнь Йосип Бабинець. Позирайте, які красні краєвиди умалював він на своїх картинах, декотрі ми уже видмелим на його полотнах. Але якое щастя, що художник їх запечатлив, і цю красоту можуть увидіти і наші діти, і внуки, і дасть Бог і правники. Сняться, звісно, сни. Сняться сни, але життя прожито, велике життя прожито, розумієте, і то, що я вам зараз розказав, то були ще дитячі роки мої. Діло пішло в Київ, пішла армія, пішла робота, навчання у Ленінграді. Хоч я заочно вчився, але все одно треба було вчитися. Треба було історію мистецтв знати досконально. Це людина, яка має в собі всі такі характерні особливості тої закарпатської школи. Він отримав ці знання конкретно від тих основоположників. Так що в майбутньому він став для молодших художників таким орієнтиром, з котрим приємно було на пленерах бути, так, дивитися процес роботи, як він працює, як відбирає ті пейзажі для роботи, як оця колористика закарпатська присутня в нього, повітря вміє намалювати. Мені так пощасливилося, так, що ми їздили і в Словаччині, були на пленері, в Словацькому Ждярі були, потім тут ближче до Пряшева, в тому регіоні. Разом в кімнаті були, разом їздили, малювали. Маємо такі спільні спогади хороші. Ця людина завжди була віддана мистецтву, починаючи з того, що перша його муза була, до речі, не знаю, чи ви знаєте, Терпсихора. Він танцював у закарпатському хорі. І от він ніколи оцим музам не зраджував. От за це я його щиро люблю, поважаю. А ці роботи, оце його душа, оце те, що приваблює людей і показує Закарпаття для всього світу. Ці роки останні ми стараємося навіть інколи недалеко, не обов'язково далеко їхати. Можна в Невицьке, зовсім близько тут, або на пленер Сакури. Минулі роки ми з автором сьогоднішньої виставки були. Так що спілкуємося, радуємося один одному. І сьогодні дуже раді, що така виставка відкривається. Такий підсумок, може не підсумок, це як щоденник життя. Можна побачити і пейзажі, і ті роботи, котрі, можливо, зараз не сприймають, бо це як соцреалізм кажуть, але це епоха, котра от так цікаво було побачити ці роботи, затягнуло в ті часи. Сьогодні тут на виставці представлено 50 робіт Йосифа Михайловича. Це в основному пейзажі, це ретроспективна виставка. Він показує свої доробки, починає ще з 80-х років і по сьогоднішній день. Я щасливий тому, що маю хорошу сім'ю, в першу чергу. І з сім'ї вже може ліпитися щось, якісь другі гілочки. А стовбняк має бути. Бо якщо стовбняка не, розвалиться все. Я маю майстерню тепер вдома, в мене в квартирі. Мав я майстерню на Лермонтова, де картини художники мають, майстерні мають наші художники. Я маю майстерню вдома, і я можу встати, ноги опустив, а вже пензлики мене чекають, і я можу малювати. Так що далеко ходити не треба. Тільки одно не вистачає природи. Знаєте, бо цікава річ, що якщо я малюю по пам'яті, то я намалюю, звісно, намалюю, буде все хорошо. Але все одно, коли йдеш на природу, і ти
не копіруєш природу. Не може, чоловік не може скопірувати природу, тому що природа неосяжна і просто її не можна скопірувати. Але вибираєш собі саме те, що тобі любиться, і з того робиш картину. Тоді картина вийде, тоді картина буде добра. Природа надихає, природа все дає мені. Кожна робота Йосипа Бабинця як файна русинська співанка, котра передає красоту нашого карпатського краю. У ньому ми видимо і таїнство природи, що се відображає в інтересній композиції, у кожному мазку на полотні художника. І дай Боже цьому талантливому чоловікові ще много років житті у здоров'ї і творчості.